на будівництво і спорудження Одеського припортового заводу, морського нафтового терміналу «Південний», морського порту «Южний», «Дельта Вільмар», «Тіс», приїхало тисячі українців з різних куточків нашої держави, приїхали і залишилися в місті Южному. Тож давайте будемо достойними нашої історії, ставаємо її активними учасниками. Слава Україні! Дзвони в Україні, аж по світі по широким стало чути. Зустрічайте Воскресіння день, віднині на вік віків Україні вільні бути. Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилась народу повінь по Подолі. На Майдані, на Софійській скороговами зустрічала Україна свято волі. Задзвонили срібні дзвони в Україні, що аж по світі, по широким стало чути, що не нарізно, але в сім'ї єдиній український славний нарід хоче бути. Україно, нездолана віща мати Володимира, Богдана і Тараса, Бог тобі призначив жити, не вмирати, бути світові як захист і окраса. Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі, по широким стало чути. Хай про вірність молодецьку батьківщині на науку поколінням скажуть крути. Бо про те, що наша правда не загине, що бажання наші в пута не закути. Задзвонили срібні дзвони в Україні, щоб було повік по всьому світі чути. От синього Дону до сивих Карпат одна нероздільна родина. Без рабства, без панства, насильства і град, вільна, незалежна Україна. Сини України, ставаймо вільні під прапор ідеї одної. Зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної. На нашім прапорі вогненні слова, запалені гнівом народу. Хай зникне безслідно тюрма вікова, вперед за братерство й свободу. Сини України, ставаймо в ряди, ставаймо в незломну лаву. Стяг віри і правди ми будемо нести вільній Україні на славу. Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина. Без рабства, без панства, насильства і град. Вільна, незалежна країна! Запрошуємо для привітання настоятеля Покрови Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату отця Миколая. Дорогі во Христі, браття і сестри, Христос народився! Дорога, люба, українська, южинська громадо! Сьогодні неабияк нам треба молитися за єдність, за мир, спокій у нашій державі. Ми бачимо, що наша земля дуже цінна, тому що скільки віків завжди на неї нападали, грабували, але наш народ дуже свідомий і бажав єдності. Про ту єдність молив і великий пророк, що ззаді нас на постаменті Тарас Григорович Шевченко. У єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. І щоразу народ наш ішов до єдності. І багато чарівних, любих і теплих слів розказали попередні виступаючі. І сьогодні нам, дорогі во Христі, браття і сестри, треба розуміти, чиї ми є діти, якого народу і до якої держави ми належимо.
а ми належимо до великої, любої нам України, не до Малоросії, не до Австро-Угорщини, а ми є українці. І це ми повинні гордитися своєю мовою, своєю культурою, своєю віковічною історією. І сьогодні, любі, давайте помолимося, щоб Господь простив гріхи нашої України, наших дідів і прадідів, якщо согрішили, і щоб дарував нам ту єдину цілісну Україну. І щоб ті землі, які сьогодні відірвалися від нашої неньки, щоб знову стали цілою нашою Україною. І за мир у нашій Україні. Господу помолимось, Господи помилуй, Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай, примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за каліг і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику християнську сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогі во Христі, бажаю всім нам безмирного, безхмарного неба, щоб ми вставали і лягали в вільній, незалежній, розквітлій Україні. Не переживаємо, що зараз трудні часи, а молімося, і Господь подасть нам після всіх терпінь гарну державу. І будьмо єдині, прагнемо до єдинства. І якщо Христос народився, перетерпів за нас і воскрес, так само і воскресне наша Україна. І вірмо у неї, вірмо в самих себе. І нехай буде благословене ім'я Боже. Слава Ісусу Христу і слава Україні. Дякую за увагу. Цей святковий день нас прийшов привітати колектив Народного хору «Берегиня» під керівництвом Анатолія Пацюка. Через нові за небо край.
Співає Крим, співає Буковина, розпіли будьмо наші вірні край. Складаємо ж цеглину до цеглини, руками, серцем, розумом своїм. У нас одна вітчизна Україна, для неї ми будуємо світлий дім. У нас одна вітчизна Україна, для неї ми будуємо світлий дім. Вітчизна єдина, з тобою наша Україна. Вітчизна єдина, це ти, це я. Єдина, з тобою наша Україна.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завжди у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла, і прилітали з вірою лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра. У єдності сила народу, з Днем Соборності України. На цьому урочистий мітинг оголошується закритим. Для покладання квітів.
этом заканчивается митинг, но сейчас будет возложение цветов. Цветов, как мы видим, нет, только у Тараса Михайловича. На сегодняшнем митинге присутствовали ученики школ, сейчас городской глава и представители администрации Двоего Зама. Благодарю цветы памятника Шевченко, а также Тарас Михайлович. В этот момент ученики расходятся по своим школам. Сегодня здесь должен был собираться Южинский Майдан. Вот сейчас они подходят с флагами, и наверняка для представителей этой части нашего города митинг еще не закончился. Ученики будут сейчас фотографироваться, наверное. Это 4-я школа. Они вот представлены были сегодня с такими вот флагами. Надписью «Ukraine» и изображением герба. Все остальные школьники постепенно расходятся. Друзья, у нас 3 хвилины. Пока что будет общий снимок. Здесь настраиваться. Мы сейчас подойдем к представителям Южинского Майдана и узнаем, какие у них планы дальше. Девочки, здравствуйте, с праздником, вы в прямом эфире. Вы сегодня созывали, со вчерашнего, вернее, вечера еще всех, кто имеет отношение к Южинскому Майдану на сегодняшние праздники. Что, смотрю, что очень мало пришло людей. Нет, на самом деле... Было больше, просто разошлись? Майдан очень много, просто мы разбросаны. Что вы планировали сегодня, ну, какую-то, может, тоже свою часть митинга, или вы просто хотели вместе присоединиться к общему празднованию? Нет, ну, мы вообще планировали изначально... Понятное дело, думаю, все понимали, что мы однозначно соберемся, правильно ли забыли, что мы не могли не собраться. Так же планировали, думали, не знаю, даже были помещения, сами обязательно были праздники. Все-таки наша соборность, ну, это процесс, конечно, да. Что планируете дальше? У вас что по плану? Вот, в принципе, со всеми вместе вы отпраздновали, ну и все, как я понимаю. Да? Дальше мы идем помогать нашим. Рабочий день. Продолжается. Понятно, хорошо. Такой большой совместный снимок. Я так понимаю, что это в основном 4-я школа. Такая большое количество. Все, видимо, старшеклассники, учителя из Великобрани с 4-й школы. Сюда еще перчатки делать, Наташа, значит, сразу уже перчатку совать. Да, сейчас будут уже скоро такие делать. Или дополнительная рука еще какая-то. Ну, в общем-то, все. На этом праздник, как, впрочем, и трансляция наша, закончилась.